Мені було 8 років, коли мене бабуся навчила кошики в'язати. Марія Дівенець – спадкова майстриня з лозоплетіння. Свої знання розповіла здобула в рідному селі Іза Закарпатської області, де споконвіку робили вироби з лози. Як популяризували ремесло, знає з переказів бабусі. Якось одного разу забрів до нас чоловік, який вмів це робити. І коли він тайком від всіх робив. От. А були такі люди, які підглядали за ним щілинку. І так одне, друге, третє навчилися. З лозою Марія Дівенець працює 36 років і, каже, втратила лік виробам, зробленим за цей час. Нині майстриня готується до створення декоративного кошика. Для цього, говорить, потрібна лоза, вода і кілька інструментів. З інструментів тільки ніж, секатор і шило, і все. У руках майстриня тримає завчасно виготовлену основу для майбутнього виробу і розпочинає плетіння. Мочимо лозу, щоб вона була мокра. Для чого? Для того, щоб вона нам була еластична, щоб вона нам піддавалася в процесі роботи. Марія Дівенець говорить, у роботі використовує кілька видів лози природних кольорів. Це весняна лоза, от зараз її заготовляють. Якраз цей період, коли попускали перші листки і квіточку цю. От, це варена лоза. Вона заготовляється осінню. Далі майстриня сортує лозу за довжиною. Більше нам знадобиться для того, щоб було краще заплітати. Дивимося, чи вона нам ніде не сплющена, щоб потім не міняти в полуготовому виробі. Посортовану лозу Марія Дівенець виплітає навколо основи. За лічені хвилини майстриня показує кругле дно майбутнього декоративного кошика. Нам треба забрати все лишнє, яке нам буде мішати. Тепер ми забираємо те, що теж нам не треба. Коли все зайве прибране, Марія Дівенець загострює лозу ножем. Щоб нам легше було працювати з нею. Тепер ми будемо робити красоту. Щоб нам відтіняло, ми ставимо два білих і один кремовий. І згинаємо під основою, тому що нам треба буде робити як тарілочку, то обов'язково згинаємо під основу, зламуємо їх ніби як. Майстриня закріплює лозу в основі, за потреби змочує матеріал, який, каже, швидко пересихає на свіжому повітрі. Після виплітає лозою мережево. Кожну беремо і попід два, через один, попід один. Коли плетіння готове, Марія Дівенець прибирає все зайве, вирівнює візерунок і надає виробу форму. На завершення майстриня робить на основі вінок. Ось і все. Зайве прибрали. У кожен виріб, за словами Марії Дівенець, вона вкладає душу і найкращі побажання тому, хто ним користуватиметься. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.